Пані Марія прийшла до амбулаторії, аби визначити артеріальний тиск. Жінка вже літнього віку, тому часто звертається по медичну допомогу до установи. Подобається обслуговування, прекрасне, колектив дуже дружний, тиск і сахарний по тому, аналізів, що беруть. У Верхньокоропецькій громаді запустили оновлене КМП – амбулаторію загальної практики сімейної медицини, що складається з 3 амбулаторій та 5 ФАПів. Оновлення закладу розпочали ще у 2021 році, та через війну довелося відтермінувати реконструкцію. Початок був важкий у нас досить, тому що припав на період ковідний і плавно перейшов, на жаль, у період повномасштабної війни у 2022 рік. Лише завдяки підтримці місцевої влади нам вдалося розпочати таку велику роботу, започаткувати цей центр, котрий почав працювати у такій ситуації, обстановці важкій, на жаль. Наш колектив складається із 3 амбулаторій і 5 ФАПів, де працюють сімейні лікарі, педіатри і терапевти. Медичний заклад оновили за підтримки місцевої влади та міжнародних партнерів, які надали установі обладнання для зберігання вакцин та інше необхідне устаткування. Нам допомагають такі програми підтримки, як ЮНІСЕФ, ООН, Червоний Хрест, з котрими співпрацює і департамент, і наша місцева влада. Є телемедицина, є холодове обладнання, котре забезпечує нам холодовий ланцюг. Ми можемо надавати і проводити щеплення завдяки холодовому ланцюгу у домашніх умовах, тобто мобільна бригада має можливість виїжджати на місця, де проживає населення. КМП обслуговує близько 6 тисяч населення громади, серед яких дорослі та діти. Медична установа надає послуги на первинній ланці та тісно співпрацює з лікувальними установами краю. Тому пацієнти мають безперешкодний доступ до обслуговування та одержання висококваліфікованої допомоги. Людина має можливість поблизу свого місця проживання отримувати кваліфіковану допомогу медичну. Так само у віддалених селах завдяки комунікації і тому, що ми все-таки змогли залишити роботу ФАПів, ми можемо надавати допомогу у віддалених селах, де наші фельдшера проводять величезну роботу, обслуговують все населення. Комунікація із лікарями на місцях, комунікація з вторинною ланкою обов'язково у нас. Найчастіше пацієнти звертаються з захворюваннями, що належать до ГРВІ, та серцево-судинними. Підвищення артеріального тиску, бо гіпертоніки, люди, які мають дуже часто захворювання вже в старшому віці, захворювання нижніх кінцівок, тобто артрози у них, і цукровий діабет. Це найчастіше. Нам залишили лабораторію, ми маємо кардіограф, тому мінімальні обстеження, які необхідні, пацієнти отримують у нашій амбулаторії. 2 рази у тиждень ми беремо забір крові, де можемо визначити як загальний аналіз крові, так цукор, загальний аналіз сечі, ну і обстежити на яйця листів. Медики, що працюють на базі місцевих амбулаторій, пройшли спеціальне навчання для супроводу психічних захворювань та надання психоемоційної підтримки населенню. Також тут працюють і виїзні бригади. Весь медичний персонал амбулаторії пройшов психологічні курси для надання психологічної допомоги населенню. Так як на території нашої громади дуже багато внутрішньопереміщених осіб. Ми допомагаємо підтримувати ментальне здоров'я. Покращення матеріально-технічної бази медичних установ дає можливість покращення доступу до послуг населенню та водночас розвиває громаду.